Доброго вам здоров'я, шановні подоляни! Ми раді вас вітати у нашій медичній передачі «Здорові будемо». Проблема, про яку ми сьогодні поговоримо, стала майже великою бідою цивілізованого світу. Адже кожна четверта доросла людина та майже кожна п'ята дитина страждає на зайву вагу. А це, в свою чергу, приводить до стресів, захворювань, фізичного дискомфорту та морального страждання. Як подолати цю проблему, як з нею боротися і як захистити себе та своїх рідних, на цю тему ми сьогодні поговоримо з гістю нашої студії. Знайомтеся, завідувач амбулаторії «Загальна практика сімейна медицина номер 9 у місті Хмельницькому Наталія Стефанович. Вітаємо вас. Вітаю. Наталія Володимирівна, все-таки, що таке ожиріння і які причини його розвитку? Ну, ожиріння – це… коли відбувається відкладання жиру в зв'язку з тим, що людина набагато більше споживає їжі, ніж вона витрачає цієї енергії. Причиною основна, ми сьогодні будемо говорити про аліментарне ожиріння, тобто ожиріння, яке пов'язано з надлишком поступлення легко засвоюючих вуглеводів в організм людини. І основною причиною якраз це і є це переїдання. Також малорухливий спосіб життя, стреси, поганий сон, недосипання і прийом психотропних препаратів. Також невід'ємною ланкою, ну це ж це окрема тема для розмови, це такі ендокринні захворювання та генетичні порушення. Хто входить у групу ризику захворювання, такі як ожиріння? Хто більш такий, більш сприятливіший? Звичайно, більш сприятливі для цього це жінки, дівчатка в пубертатному періоді і люди з поважного віку. Отже, у нас з віком йде порушення обмін речовин сповільнюється. І, звичайно, людина, яка, наприклад, на пенсії, вона вже і веде малорухливий спосіб життя. Тобто люди поважного віку, вони також схильні до ожиріння. А чому саме жінки? Зробіть, будь ласка, нам пояснення, тому що це дуже цікавить всіх. Саме основне, що є два типи розподілу ожиріння. Один по типу яблука – це у чоловіків, коли надмірно жир відкладається в області живота. І грушоподібне відкладення жиру – це більшість у жінок, коли жир відкладається на стегнах і бедрах. І так як у жінок генетично заложено при народженні дівчинки кількість жирових клітин набагато більша, ніж чоловіків, відповідно, і жінки більше до цього і схильні. Тому що колись так було ще до нашої ери, коли чоловіки бігали, там добували їжу для своєї родини, а жінки вели сидячий образ життя, доглядали там дітей, да, вигодовували і тримали домашній бит, то у них і генетично треба було їм, щоб у них був запас жиру, для того, щоб на случай якогось там голодування, щоб жінки і діти, яких вони догляють, могли вижити. Ну, ви кажете про генетичний фактор. Отже, якщо мама чи бабуся повні, то в дівчинки чи навіть і в хлопчика можуть бути такі в майбутньому ускладнення? Так, так. Тому треба, звичайно, контролювати те, що їдять діти, і кількість тої їжі, яку вони засвоюють. А як визначити, чи є у нас ожиріння, чи немає? Може, якась формула відповідна є? Для цього, значить, є таких дві… Які параметри такі стандартні? Да, щоб визначити ступінь ожиріння, і чи взагалі воно є в людини. Значить, є зовсім простий метод Брока. Це хірург, який, значить, від зросту відняти 100. Наприклад, якщо у вас там ріст 155, віднімаємо 100, значить, 55 кілограм людина повинна якби важити. Але це стосується тільки людей, у яких зріст від 155 до 165. Від 165 до 175 сантиметрів зросту, там треба віднімати вже 105 показник, а якщо більше 175 зріст, то там віднімається показник 110. На сьогоднішній день, звісно, в світі використовується такий індекс маси тіла по методу Адольфа Кетле.
Там, значить, індекс маси тіла розраховується кілограми, ділені на зріст в метрах в квадраті. Тобто, наприклад, якщо людина важить 60 кілограм і при рості 160, тобто ми 160 сантиметрів ділимо на 60 кілограм ми ділимо на зріст 160 сантиметрів в квадраті і отримуємо там показник 23. Якщо це норма рахується, тому що від 18 до 25 – це норма. Що нижче 18 – це вже недостаток маси тіла, це також не є добре. Якщо показник від 25 до 30 – це надмірна вага, від 30 до 35 – це ожиріння першої ступені, 35-40 – ожиріння другої ступені, і що вище 40 – це ожиріння третьої і четвертої ступені. Нагадайте нашим телеглядачам, от оця лишня зайва вага, все-таки до чого вона може сприяти в майбутньому? Звичайно. Всі симптоми і початок захворювання усіх однакові. Люди, які мають надмірну вагу або першої, а то й навіть другу ступень ожиріння, вони, як правило, не відчувають якогось дискомфорту, вони живуть звичайним ритмом життя. Єдине, що може бути якась підвищення, втомлюваність, якесь незадоволення своїм зовнішнім виглядом, від чого люди деякі можуть себе неадекватно відчувати. А коли вже приєднується третя, а то й четверта ступень, тут вже починаються, звісно, органічні зміни в організмі людини. Це і коливання артеріального тиску підвищується, як правило, це йде високий навантаження і на суглоби, тому дуже частий розвиток дефартрозів. Це, звісно, звичайно, дуже високий вплив і на хребет, тому що таку вагу для кісток хребта це також тяжко носити. Це і грижі міжхребцеві виникають, і це і на вени, це і варикозна хвороба вен нижніх кінцівок, це розвиток і цукрового діабету, зараз особливо це в світі це проблема також номер один після ожиріння, розвиток цукрового діабета. Ну і, як правило, люди, які мають, звичайно, третю, четверту ступень ожиріння, це все приводить до їхньої інвалідизації. Чому так стається з людьми і яка небезпека чекає на людей з зайвими кілограмами, дивимося у нашому сюжеті. Що ви знаєте про зайву вагу? Ну, що це маса тіла, яка не в нормі для людини. Про зайву вагу? Про те, що вона зайва. Про те, що це наслідок порушення правильного харчування, роботи організму. Про те, що від цього треба позбуватися. Заради здоров'я. Не так заради краси, хоча нам, жінкам, це важливо. Але найперше – заради здоров'я. Що ви знаєте про зайву вагу? Все, що вона зайва. І вона не потрібна нікому. А як впливає огрядність на організм людини? Ну, звичайно, важко ногам, важко серцю і іншим органам. Вага і дає навантаження на серце, тому це дуже небезпечно. Погано для здоров'я, воно впливає дуже на серце. На всі органи впливає. Зайва вага – це дуже погано. І тиск, я сам, в мене було 100 кілограмів, а зараз 80. Я працюю над своєю зайвою вагою. Зайва вага – це не є добре, і якщо ти маєш певну зайву вагу, то в тебе можуть виникнути серйозні проблеми зі здоров'ям, і тому треба зробити все, щоб її не було, займатися спортом, правильно харчуватися. Та й що ж, як зараз таке время, що немає як боротися з ним? Тобто люди повніють не від того, що багато їдять? Ні. Не від того повніють. Від того повніють, що вони неправильно харчуються. Харчі, можливо, не тої якості. Ну, а що в нас є зараз якісне? А нас його нема. Колись воно було, зараз його немає. Що треба робити в такому разі? Не пити, не курити, вести здоровий спосіб життя. Гарний настрій, позитивно дивитися на все. Пити достатньо води, не їсти оцих всяких еків. Тобто дійсно сьогодні з погляду на те, що в нас замало дійсно якісної продукції, харчової продуктів маю на увазі.
От, дійсно, на це треба звертати увагу. Варто звертати увагу все-таки. Овочі, фрукти. Якщо не употребляти алкоголь там, і шкідливі звички відкинути в сторону, то кажуть, що зайва вага зникає. Не їсти багато шкідливих речей, сухарики, там, гамбургери, оці от, бистрої. Їжа швидкого приготування. Ну, спортом займатися, не їсти багато шкідливого, картошку фрі. Займатися спортом і сидіти на дієті, закрити рота, щоб не їсти багато. Всі ці похудіння, всякі средства, то все таке. Саме головне – це бути в хорошому настрої, займатися спортом, побільше от, гуляти по вулиці, погода дуже хороша. Ходити побільше, рухатись більше, зарядку робити. Бігати треба. Мені вже скоро 80 років, то вже не життя таке, але... Ви вже могли б поділитися рецептом активного довголіття? Ну, то й так і роблю, так і робила, не займалася нічим поганим. Була нормальний образ життя, нормально харчувалася, не переїдала, не пила, не курила. Та й таке життя. Порада одна, треба займатися собою. Не бігати в аптеку, купляти ліки, а займатися собою. Ну, ви маєте на увазі дієти різні? Ні, ну дієти – це таке діло. Кажемо, своя дієта. Я, наприклад, я голодаю раз в тиждень. Це сутки, я нічого не їм. Водичку попиваю, якщо дуже хочеться. Це ефективно? Ефективно. 20 кілограм, як не було. Так, але що? Не раптово? Ні, не раптово. Це треба себе заставити, і це покращує здоров'я, і все. Я не прихильниця того, аби взагалі там не їсти здоби, не їсти м'яса. Ні, я вважаю всього, але правильно, але до міри, ось, збалансовано. Ну і фізнагрузки. Не спати, не сидіти, рухатися, жвавий спосіб життя вести. Полюбили б, наприклад, дівчину з зайвою вагою? Ну, знаєте, в мене, звісно, дівчина без зайвої ваги. Ну, я думаю, навіть якби вона була повненька, але в хорошому настрої займалася собою і була такою активною дівчиною, думаю, я би полюбив. Тобто людину цінять не за зовнішні якісь вади? А, ну, звісно, ні. Не знаю, як інші, але, по крайній мірі, для мене це головне, яка людина, що вона себе представляє, як вона себе веде, як вона ставиться до інших. Хороших людей всюди треба, неважно, як вони виглядають, як вдіваються. Як ми вже сказали, що однією ознакою до виникнення ожиріння є стреси. Ну, якщо це доросла людина, це зрозуміло. А звідки воно береться в дошкільнят, які тільки йдуть в школу? І ми помічаємо, що у дитини вже є зайва вага. Чому це так? І чому батьки, може, щось не так роблять, не так годують? Розкажіть, будь ласка. Ну, звичайно, у дітей, напевно, немає таких стресових ситуацій, як у дорослого населення. Хоча зараз на дітей ми всі знаємо, яка в нас дуже тяжка шкільна програма, і дитина вже в першому класі, вона вже повинна і читати, і писати. І дитина, яка йде в 6 років в школу, це також для дитини великий стрес. Але, звичайно, це все залежить від того, який ритм і образ життя ведуть її батьки. Якщо батьки, звичайно, кормлять дітей і такими швидкими, як там фастфудами чи якимись полуфабрикатами, і в принципі немає якоїсь такої різноманітної їжі, немає збалансованого харчування, вітамінів, мікроелементів, білків, жирів і вуглеводів. Також, якщо батьки не контролюють своїх дітей, а дозволяють, зараз ми знаємо, планшети, ноутбуки, телефони, смартфони, це зараз... Тобто сидячий спосіб життя. Да, діти зараз немає. Раніше в наше дитинство ми що, стрибали в резинку? Зараз де ви бачите, щоб діти стрибали в резинку? Вони всі сидять своїми гаджетами і, звичайно, цей малорухливий спосіб життя призводить до того, що діти набирають зайву вагу. І якраз до питання, все ж таки, що ви порекомендуєте, як батьки повинні харчувати своїх дітей, щоб вони не страждали на зайву вагу? І це не призвело до
проблем? По-перше, це має бути збалансоване харчування. Як і діти, так і дорослі, вони мають отримувати відповідний набір мікроелементів і вітамінів відповідно до кількості грам на добу і білків, і жирів, і углеводів. Звичайно, що має бути харчування дробне, 5-6 разове, з як можна меншої кількості легкозасвоюючих углеводів. Тобто, якщо люди взагалі якісь схильні до повноти такі легкозасвоюючі углеводи, як цукор, як макаронні вироби, тістечка і здоба, вона взагалі має бути виключена. Перевага надається це м'ясним продуктам, рибі і овочам. Як говорять, що після дієт зайва вага знову дає про себе знати. Як дотримуватися раціону харчування, щоб продовж свого життя зберігати гарну форму, дивимося у нашому сюжеті. Їмо, щоб жити – таке основне правило тих, хто дотримується основ раціонального харчування. Тому, якщо ви вирішили позбутися зайвих кілограмів, насамперед, як наполягають дієтологи, не лякайте свій організм радикальними заходами. Він, як і всі ми, хоче стабільності. Тому навчіться домовлятися і щодня не доїдати бодай по одній ложці. А тоді поступово і м'яко змінюйте свій раціон, бо організм мудріший за нас, він точно знає, чого йому бракує на даний момент. Лінощі – основа наших страждань та багатьох хвороб. І це найголовніший постулат ВООЗ у піраміду раціонального харчування людини у 21 столітті. Вчені заклали принципи індивідуального підходу, що залежить від статі, віку, фізичної праці, умов побуту. Розрахувати цю формулу має безумовно лікар. Питання наступне і не менш складне – що їсти? Майже усі дієти складені за принципом відмови від певних продуктів. Найчастіше під табу потрапляє м'ясо. У жодному разі не відмовляйтеся від нього. Бо запасів білку в організмі немає. На добу ви маєте їсти 40 грамів м'ясних продуктів. Віддайте перевагу нежирному м'ясу – індика, курки, кроля. Обов'язково додайте до раціону рибу – морську та річкову. Не забувайте і про молоко, також знежирене, і яйця. Розрахувати потребу треба так – 1 грам білка на кілограм нормальної маси тіла. Варто знати, що на перетравлення жирів витрачається менше енергії, ніж на вуглеводи. Тому жири гуски, качки можуть не лише осісти на вашій талії, а й зрушити обмін речовин в організмі. А це загроза атеросклерозу, цукрового діабету, артеріальної гіпертензії. Натомість рослинні жири – кукурудза, соя, соняшник, оливки – впливатимуть на розпад внутрішнього жиру. Їх на добу варто споживати бодай 15 грамів. Але тільки не смажити, бо це канцероген, що сприяє утворенню раку. Літо – чудова пора для того, аби наситити організм овочами та фруктами. Споживайте побільше салатів, свіжих і різних. У шлунку є багато баласту, тож овочі, як віник, вимітають із нашого кишківника усе зайве. Їх має бути щонайменше 10 видів. На думку експертів, це своєрідна профілактика ракових хвороб. Обмежте споживання цукру, варення, бо вони швидко засвоюються і перетворюються в жир. Чим солодший продукт, тим більше у ньому такого цукру, як фруктоза, що осідає в жирових клітинах. Плоди, фрукти, ягоди мають бути кисло-солодким. Дієтолог підбере необхідні, враховуючи ту чи іншу шлункову патологію. Стежте за кількістю випитої рідини. ВООЗ рекомендує 1-2 літри, влітку більше, бо високий температурний режим веде до зневоднення організму. Уникайте алкогольних напоїв, солоних, гострих продуктів, що підвищують апетит. Вже не кажучи про шкідливу їжу та всілякі пікніки, якими люди зашлаковують і руйнують свій організм. Тож, коли хочете позбутися раз і назавжди огидних кілограмів, вперто і поступово, крок за кроком, ідіть до мети. 10 скинутих за рік кілограмів – чудовий результат ваших зусиль. Так ви зможете не тільки схуднути, а й змінити спосіб життя, налагодити обмінні процеси в органах і системах, а отже, стати на шлях оздоровлення. Я сподіваюся, що одна частина людей, яка подивиться нашу передачу, перегляне свій раціон харчування дітей, яких вони годують, але інша частина, напевне, запишеться в спортивний зал. І ваша думка як фахівця, якщо в людини зайва вага, чи можна їй зразу ж іти до спорту і приймати певні фізичні навантаження, не порадившись з лікарем?
Якщо людина по цьому індексу маси тіла, що ми сьогодні розповідали, порахувала, і в неї є незначна надмірна маса тіла, і вона почувається себе нормально, якщо це людина молодого віку, звичайно, вона може йти і, звичайно, собі просто працювати в спортзалі без медичного огляду. Але якщо це ожиріння другої, третьої, а тим більше четвертої степені, звичайно, без консультації лікаря приступати до надмірних фізичних навантажень не потрібно. Тому що треба проконтролювати рівень свого артеріального тиску, тому що при фізичному навантаженні, звичайно, він піднімається. Рівень серцево-судинної системи, тому що це буде і тахікардія, тому необхідно, напевно, зробити і електрокардіографію. І така порада, що при фізичному навантаженні, відповідно, і дуже йде велике навантаження і на суглоби. Тому людям, які мають третю, а то й четверту степень ожиріння, не потрібно зразу рватися, бігти на стадіон і йти займатися в спортзал. Треба для початку почати піші прогулки від 30 до 40 хвилин кожного дня. Саме теж елементарне, що кожен з нас може зробити, тому що не у всіх є час на відвідування спортзалу. Це піднімайтеся по сходах, не користуйтеся ліфтом. Також, якщо ви, наприклад, під'їжджаєте на роботу общественним транспортом, краще вийдіть на 1-2 зупинки раніше і просто пройдіть пішки. От. І такі прості методи всім будуть і ефективні, і це буде як і профілактика ожиріння, так і воно буде сприяти тому, що людина буде втрачати вагу. Ми зараз подивимося у нашому сюжеті, як страждають діти на зайву вагу, і поради нашим батькам. Дивимося. Дитяче ожиріння – одна з найсерйозніших проблем у сфері охорони громадського здоров'я у 21 столітті, наголошують експерти ВООЗ. У таких підлітків із зайвою вагою вищий ризик розвитку діабету другого типу, астми, порушень сну. Їх чекають у дорослому житті проблеми з опорно-руховим апаратом, підстерігають недуги серця і судин. Малі товстуни зазвичай потерпають від моральної дискримінації, психологічних розладів, соціальної ізоляції. Чимало батьків продовжують пасивно спостерігати за муками своїх чад, мовляв, переростуть, а даремно. Більшість таких підлітків, зауважують медики, не схудне з віком. У дорослому житті це буде армія людей із проблемою ожиріння. Що важливо, до зайвої ваги більш схильні діти в ранньому підлітковому віці, надто хлопці, а також вихідці з бідних родин. На думку експертів ВООЗ, варто поширювати знання про здоровий раціон харчування дітей, а також подбати про те, щоб спорт, фізична активність стали невід'ємною частиною життя малих українців. Чи можна людям, як ви кажете, з третьої, четвертої степені ожиріння, от ваші рекомендації, чи можна сідати різко на дієти і як це відбувається на їхньому організмі? Ну, звичайно, різко на дієту, яка буде з собою нести це обмеження їжі, то вона нікому не варта, ні при третій, ні при четвертій, чи при будь-якій ступені ожиріння. Тому що люди, як правило, вони починають голодувати, вони хочуть швидко скинути зайву вагу, і у багатьох це вдається зробити. Це дуже швидкий процес. Але, як правило, люди не дотримуються подальшому. І це призводить до того, що набирається вага ще більше набагато, ніж вона була до того, як людина сіла на дієту. Це відбувається в основному за рахунок того, що коли ми різко починаємо худнути, обмежувати себе, особливо в білках, ми просто виводимо надлишок зайвої рідини з організму, а зовсім це не жирові відкладення. Також втрачається і м'язева маса тіла. Тому за рахунок цього і відбувається зниження ваги, таке швидке. От. Але коли і для організму це також є великий стрес, тому що організм привик, у кожного організму є своя пам'ять, так сказати, то треба повільно до цього підійти. І чим повільніше ви будете знижувати вагу тіла, тим повільніше вона буде вертатися вам в майбутньому. Як ви, як фахівець, відноситеся до пігулок, які призводять до різкого похудання? Тому що, дивлячись в аптечних закладах, таких препаратів багато, і люди, не консультуючись з лікарем, самі собі вибирають, деколи за порадою фармацевтичного працівника, і починають їх вживати. До чого це може призвести?
Ну, ви знаєте, в основному всі препарати, які є в аптечній мережі, це препарати, які впливають іменно на виведення лишньої рідини з організму, як я вже сказала. Воно зовсім не впливає на кількість жирових клітин в організмі. Тому просто виводиться лишня рідина і людина втрачає вагу. Але це зовсім не сприяє тому, що людина змінює свій образ життя. Людина як привикла їсти, так вона і їсть. А це зовсім невірно. Тому що якщо людина не поміняє свій раціон харчування, то, звичайно, ефективності в цьому не буде. Я вам дякую за поради. Я надію, що наші телеглядачі обов'язково з ним скористаються, особливо на рахунок визначення зайвої ваги. І якщо у вас, шановні телеглядачі, не вдасться самотужки визначити, який у вас індекс маси тіла і яка степінь ожиріння у вас є, звертайтеся в медичний заклад до працівника. Я думаю, що вони вам допоможуть у вирішенні цього питання. Будьте здорові, на все добре!